Good morning, children. Happy to see you today through this video. Доброго ранку, діти. Рада сьогодні вас бачити через це відео. Open, please, your books. Відкрити, будь ласка, ваші підручники. Open the page 83. Відкрити сторіночку 83. And page 84. І сторіночку 84. Today we are going to learn new letters. Сьогодні ми з вами вивчимо нові літери. Літеру M, N, O, P. Літера M має звук М. Повторили за мною. Літера M, звук М. Літера N має звук Н. Повторюємо за мною. Літера N, звук Н. Літера O має звук О. Повторюємо за мною. Літера О, звук О. Літера П має звук П. Повторюємо за мною. Літера П, звук П. Repeat after me. Повторюємо за мною. М. Monkey, Molly. Monkey Molly перекладається мавпочка Моллі. Repeat after me. Повторимо за мною. M monkey. M mouse. M mother. Repeat after me. Повторимо за мною. N nice Nina. Nice Nina перекладається гарненька Ніна. Repeat after me. Повторюємо за мною. N nine. N Nick. N Nina. Repeat after me. Повторюємо за мною. O octopus Otto. Octopus Otto перекладається восьминог Отто. Repeat after me. Повторимо за мною. O octopus. O orange. Repeat after me. Повторимо за мною. P big penny. Big Пенні перекладається свинка Пенні. Repeat after me. Повторюємо за мною. P pig. P parrot. P plane. P pen. One more time. Repeat after me. Ще раз повторюємо за мною. M monkey Molly. N nice Nina. O octopus Otto. P pig Penny. Well done, молодці! And now open your activity book. А зараз відкрити ваш друкований зошит. Page 62 and 63. Сторіночка 62, 63. Page 62, exercise 1. Сторіночка 62, вправа перша. Color all the spaces with M brown. Розфарбуй коричневим усі комірки з літерою M великою або літерою M маленькою. Exercise 2, вправа друга. Color the letter, name the pictures, trace the letters, say the sound. Розфарбуй літеру, назви зображене, наведи літери, вимови звуки. Repeat after me, повторюємо за мною. Nine.
Nina. And exercise 3. Circle the correct letter. Обведи відповідну літеру. Повторимо зі мною. J, jam. H, horse. Next exercise 4, page 63. Наступна вправа 4, сторіночка 63. Color and name, trace the letters, say the sound. Розфарбуй та назви зображене. Наведи перші літери, вимови, звук. Pig, penny. And exercise 5, page 63. І вправа 5, сторіночка 63. Color the pictures with names that start with P. Розфарбуй малюнки із зображеним, що починається на літеру P. Okay, well done. See you next time. Молодці, побачимось наступного разу.